при свідомості та у стабільно важкому стані. Так лікарі опікового відділення Хмельницької обласної лікарні кажуть про чоловіка, який постраждав під час нинішньої пожежі у Хмельницькому. 98% поверхні тіла опіки. Стан вкрай важкий, проводиться інтенсивна терапія. Прогноз сумнівний для життя, тому що такі опіки – це несумісні з життям. Але проводиться весь комплекс реанімаційних дій, які потребує хворий в даному стані. Під час пожежі постраждало 5 осіб. Один з чоловіків, що перебував у палаючій квартирі, вистрибнув з балкону. Він травмувався. Серед потерпілих – і 9-річний хлопчик. Його рятувальники зняли з 4-го поверху автодрабиною. Було організовано рятування людей і гасіння пожежі. Завдяки вмілим діям було врятовано 5 осіб і ліквідовано пожежу в тих розмірах, які вона набула на момент прибуття перших підрозділів. Це були мешканці сусідніх кімнат, які розміщені над квартирою, в якої виникла пожежа. А власне, а в цій квартирі, де пожежа була, скільки? В цій квартирі, по попередній інформації, знаходилося 3 чоловіки. Ми оглядали 3 потерпілих. 2 жінки, з яких це просто ситуаційна реакція, тобто зреагували на паніку, просто розпереживались літнього віку жінки. Одна жінка була в осередку займання, тобто неподалік в сусідній квартирі, трошки надихалась вона чадним газом, тобто в неї невелике отруєння чадним газом. Під час пожежі постраждала і пенсіонерка Анна Михайлівна. Вона каже, все сталося раптово. Повно дима, я туди-сюди бігала, потім пішла на ту сторону, відкрила одну дешеву, потім хлопці прийшли, подруги мене відтягнули. Ну, мені кислороду щось додали, давлення мірили. У мене ж 2 інфаркти було. Чому виникла пожежа у квартирі багатоповерхівки, що на Старокостянтинівському шосе, поки невідомо. Причини займання встановлюються. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук. Новини. Поділля. Центр.